В будинку дерев'яне перекриття, балки 150 на 200, кожні 50 сантиметрів. Зверху на них подвійний настіл, фанери, ФСФ. В одній кімнаті ОСБ. Зверху планується стяжка. Що має бути між фанерою і ОСБ настяжкою? Друзі, ну, перше. Висота балки 200 мм – це прольот 3-3,5 метра. Прольот. Все. Якщо у вас прольот буде 4 метри, 5 метрів, там 200 не проходить, вона прогибається більше нормативного. Не проходить. Ну, ви порахуйте просто, там по висоті недостатньо, те, що вона 150 – це добре, але по гнучкості вона прогибається, вона по міцності проходить, а по гнучкості вона не проходить. Якщо у вас прольот 4-4,5 метра, там 250 повинно бути. Це перший момент. Другий момент. ФСФ. Подивіться, будь ласка, що це за фанера. Вона для зовнішніх робіт, її не можна використовувати внутрі будинку, вона токсична. Це яд. Ви розумієте? ОСБ. Та сама ситуація. Друзі, у мене сарай з ОСБ зроблений, туди зайти неможливо. Там таке ваніло стоїть від цього ОСБ. Це жах просто. Як ви можете цю гидоту тягнути в будинок для своєї родини? Ну що ви робите? Навіщо ви це робите? Якщо ви хочете зекономити, не будуйте будинок. Щоб зекономити, не треба будинок будувати. Зрозумійте цю дуже просту істину. Зрозумійте, найбільше ви можете зекономити на будівництві, не будуючи будинок. Це найбільша, найякісніша економія. Не будуйте будинок з точки зору економії. Прошу вас. Далі. Фанера подвійна – це добре, але товщина. Справа у тому, знову ж, при 50 сантиметрах у вас повинно бути 2,15 бажано з перехльостом стиків, тобто 30 мм загальна товщина. Простіше було набити дошку, чесно кажучи. Чому? Тому що основу ви би вирівнювали вже стяжкою. Просто прибити обрізну дошку, покласти, наприклад, мінеральну вату для внутрішніх робіт під стяжку. Це дасть звукоізоляцію покращить, тому що дерев'яного перекриття немає звукоізоляції. Ну немає. Це буде демпфіруючий шар, тому що стяжка і дерев'яне перекриття, воно грає, грає, прогибається, а стяжка доволі жорстка. Тому мінеральна вата в цій системі, вона виконує роль демпфіруючого шару. Вона трошки зглажує ці от деформації. Тому з точки зору звукоізоляції і якісної роботи стяжки бажано покласти мінеральну вату 50 мм високої щільності для підстяжку для внутрішніх робіт. Або, якщо у вас недостатньо висоти, ну, розглянути звукоізоляційну мінеральну вату, вона може бути 20-30 мм товщиною, тобто ви можете трошки виграти по товщині, але все одно краще мінеральну вату. Можна ли закласти в спільний поліетилен? Ну, так, але це вважається вже слабка звукоізоляція. Чому? Тому що мінеральна вата 50 мм – це захист від ударного шуму і від загального шуму. Тобто, слухаєте телевізор, музику, ходите, мінеральна вата працює, вона захищає, вона глушить шум. Вспінений поліетилен 3, 4, 5, 10 мм лише від ударного шуму. Він зменшує те, що ви чуєте, коли люди ходять. Це ударний шум. Загальний шум, наприклад, на першому поверсі слухають телевізор, радіо, музику, гучно розмовляють, наверху ви все будете чути. Мінеральна вата, вона буде глушити цей шум не повністю, тому що недостатньо ваги, щоб повністю глушити голос, але все ж таки буде глушити. Зрозуміло? Тому якщо ми розглядаємо з точки зору якісного перекриття, мінеральна вата 50 мм або звукоізоляційна мінеральна вата 20-30 мм. Якщо у вас якість не цікавить, і ви ж або ви живете в будинку один, не буде ніякого шуму, ну тоді розглядайте. М'яка і дерев'яна волокниста плита, тоненька. Вспінений поліетилен – не кращий варіант, але може бути. Пінопласт – не кращий варіант, ну все ж таки як демпфіруючий шар він буде працювати, як звукоізоляційний – ні. На блозі Вейхом ТВ є стаття, присвячена пінопласту як звукоізолятору. На високих частотах він не звукоізолює, це дослідження.
Все, крапка. Не звукоізолює. Тому як демпфіруючий шар, його можна використати. Тому що перекриття грає, і щоб на стяжку не йшло, от для цього пінопласт можна використати. Але як звукоізолятор – ні. Далі. Пробковий агломерат. Дорога штука, дорога, але працює як демпфіруючий, як звук, як захист від ударного шуму. Тобто такі от варіанти можна використати.